Ми усі, хто долучився до прямого ефіру Києва ФЕМ Олег Борисов, Діма Білобров у цій студії, традиційно о 10.30 Розпочинаємо розпочнемо говорити з вами на найактуальніші теми нашого міста, нашої країни в рамках програми Київ голос саме та програма, де ви наші слухачі і телеглядачі, тому що зараз і в ефірі телеканалу Київ так само лунається програма. Ви можете ставити будь-які питання, ви можете писати будь-які коментарі, теми, які вас цікавлять Це може стосуватися комунальних послуг, життя міста взагалі, та й взагалі. Можливо, вас щось не влаштовує у Київській раді у Верховній Раді? Пишіть, будь ласка, ми всі ваші питання будемо адресовувати нашим гостям сьогодні. Зокрема, піде мова про створення районних рад, про тарифи та безпосередньо про фонд модернізації та розвитку житлового фонду міста Києва. Ну да, і просто зараз Тарас Криворучку у нас від європейської солідарності у студії вибач, що я так трохи, трохи зволікав. Ну то я тобі цікаво це тема. До речі, це дуже важлива житловий тема. Фонд це супер Ми, Житлов... ми от е, тільки з Оляною Лутоцькою говорили про енергозбереження і тільки говорили про те, що важливо утеплювати будинки, тим більше, що у нас зараз діє програма. 70 на 30. Про все це будемо ну, і про говорити. Те, що знесений вже житловий фонд, давай серйозно. Да. Він вже не новий. Дуже сильно. Доброго вам дня, доброго ранку. Дякуємо завітали. Ну що ж, давайте. Про наш житловий фонд, в якому він стані просто зараз у столи? я перед тим як поставити перше питання, нагадаю, що 7 жовтня Київрада підтримала рішення про створення фонду модернізації та розвитку житлового фонду міста Києва. Комісія з питань житлово комунального господарства більш ніж півроку працювала над підготовкою необхідних документів, які пройшли багато правок да до опрацювань. Пане Тарасе, що відчують кияни насамперед після нового проголосованого 7 жовтня рішення Київради. Дійсно, ви праві, що житловий фонд міста Києва досить таки старий. У нас такий був бум забудови це післявоєнний, тобто це ті роки, особливо 60-ті, початок 60-х років, так звані Хрущівки, і дуже багато в місті Києві. Та ті будинки, які збудовані пізніше, в 70-х роках, так звані ці панельки чеського проекту, московського проекту. Вони також потребують модернізації, реновації, капітальних ремонтів. Безперечно, що повністю за бюджетні кошти не вдається відремонтувати таких обсягах житлових фонд. Тому існують програми співфінансування, програма з заходів енергозбереження. Також це окрема програма, де беруть участь лише ОСББ та ЖБК. Програма 70 на 30 і має градацію на там до 5 на 95%. відсотків. Там можуть брати участь будь-який будинок, незалежно від того, створений там МСББ чи ЖБК, чи просто він обслуговується керуючою компанією. А той фонд, який ми запускаємо, так званий револьверний фонд, суть його в тому, що мешканці будь-якого будинку можуть зібратися на проток на зборах протокольно вирішити, що вони хочуть зробити в своєму будинку. Тобто, це може бути і енергозбереження, і термосанація, відповідно, там утеплення, і будь-який капітальний ремонт від покрівлі до інженерних мереж в підвалі. І таким чином, прийнявши рішення, в яких обсягах їм потрібне фінансування, на який період їм потрібне фінансування, вони можуть звернутися до цього фонду, який запрацює наступного року, підкреслюю, тому що ще а, не затверджений його статут. І має відбутися реєстрація самого підприємства, і воно запрацює вже десь січня лютого я сподіваюся, наступного року. Якщо не буде вирішено, і... наприклад, по по тому, от не буде рішення, якщо немає ОСББ, наприклад, дуже часто немає ОСББ. Якщо стосується старих будинків, якщо до речі, старі будинки, якщо це історична будівля, її не так просто реновувати. Я не знаю, як правильно сказати, піддати реновації, її не так просто відновити. Що робити тут? Є е, різні ну, скажімо так, обмеження в історичній частині міста Києва. Звичайно, що там, там де є пам'ятки архітектури, там окрема історія, там треба виходити з того, наскільки треба зберегти зовнішній вигляд цієї будівлі. Але ж, е, ну, скажімо, заходи з за енергозбереження це не лише утеплення стін. Це і теплові пункти, це і утеплення тих же таких мереж, які в самому будинку знаходяться, щоб не було втрати тепла. Це заміна вікон, це теж таки капремонт і утеплення покрівлі, тобто, щоб згори. Для цього треба звід проводити такий комплексний тепло. Скажем так, аудит, енергоаудит будинку, щоб розуміти де звідки виходить в приміщеннях тепло і де є втрати, і відповідно над чим є там працювати. А я хотів би по фонду також завершити те, що суть в тому, щоб мешканці могли взяти дешеві кошти і на довгий період до семи років. Ми ми так закладаємо таку ідею, що це має бути позика або кредит з максимально низькими відсотковими ставками, десь ну порядка трьох відсотків річних. Тому і це не заважає людям брати участь в цих програмах співфінансування. Тобто, ви можете взяти, брати участь в програмі співфінансування. 30% мають зібрати мешканці будинку, так. Для того щоб щось зробити, 70% оплачує місто, а на ці 30% навіть можуть взяти кошти з фонду модернізації та розвитку житлового фонду на цього револьверного фонду. Чому суть і чому називається револьверний, як Ми його називаємо, тому що ми закладемо в нього певні кошти. Ну на наступний рік 100 мільйонів передбачається. Так, в бюджеті ми сподіваємося там побачити ці кошти взагалі 400 мільйонів. А наскільки далі воно, буде більше. Скільки будинків але до певного порогу зараз секундочку я завершу. Так суть в тому, що мешканці беруть позику або кредит, потім її віддають протягом певного часу. Потім наступні беруть і таким чином, отак наповнюється від і тому він називається револьверним, тому що іде надання кредитів позик, повернення їх і знову надання іншим на конкурсних засадах. Угу. Ну от, взагалі, це стосується абсолютно всіх будинків, абсолютно я правильно розумію? Всіх І це стосується там тільки в рамках, якщо прийняти ОСББ, чи ну будь-який будинок. Тобто то мешканці збираються. Просто дивіться, Зараз от, проблема ж, знаєте, в чому, да? що е, є безліч старих будинків, і деяким мешканцям просто відверто начхати на стан їх будинку. От, наприклад, там у мене знайомі живуть на Дорогожичах, і вони скаржаться, вони от, ну, молоді, тільки заїхали. І вони там, значить, лампочки поміняли такі. Знаєте, там е, візуальний там ремонт прибирають самі, хоча мають там двірники прибирати. Прибирають самі. Їм не шкода. Там 10 хвилин свого часу це займає. Скільки там 20 гривень на ту енергозберігаючу лампочку, да, вкрутити в під'їзді? Лампочку ніхто не вимикає. От бабусі там дідусі, які вже такі побачили життя, а вони ще сваряться. Чому ти лампочку вмикаєш? Ну чому людей же в під'їзді нема? Вимикаємо. Тобто, розумієте, свідомість людей. І такі люди вони не зацікавлені здебільшого. Брати участь у енергоефективності. Вони не розуміють, як можна економити, але для економії вони не розуміють, що треба трошки інвестувати, щоб потім отримати економію. Вони цього не розуміють, як в цьому правилі бути. Тому що, наскільки я пам'ятаю, здається, якщо 90% людей за, то кредит і ця програма надається 70 на 30%. Якщо хтось проти, не надається. Як зараз? Дійсно, ну розуміння у всіх людей, те, що вони є власниками не лише квартири, а всього будинку, ну воно далеко не повне, м'яко так кажучи. Багато людей вважають, що це досі стикаємося з цим навіть таким формулюванням. Це Жеківський будинок угу. і дійсно має бути інформаційна, роз'яснювальна така соціальна кампанія. А не лише на на рівні там керуючих компаній, якось вона там собі рухається, на рівні там місцевих адміністрацій, Взагалі така міська дійсно Бюрсе. Ми говоримо з департаментом суспільних комунікацій для того, щоб якось активніше це все проводити, не просто якимись листівочками, можливо, запустити якісь соціальні ролики, таке інше. Люди мають усвідомити, що вони господарі будинку з порогу, ось уже навіть на підході з прибудинкової території цього будинку. От і звичайно, що їх всіх має хвилювати в яких умовах вони живуть. Ну, складно старшим поколінням, тому що знову ж таки ми говоримо є старі будинки, і як правило, там. Старше покоління, яке ще заселяли ці будинки, яке працювало в радянські часи і звикли до того, що повністю умовно кажучи, держава має це все виконувати в особі там ЖЕКу, ще когось все це забезпечувати. Ситуація змінилася зараз. Згідно законодавства, всі власники квартир є співвласниками всього будинку, і це розуміння в людей має прийти. Ну я не знаю, зараз воно на жаль. Приходить через платіжки, напевне, і прийде особливо цієї зими, тому що ситуація у нас критична з е, ціноутворенням на енергоносії, і для міста це болюча проблема. На мешканцях вона менше відіб'ється, але тим не менше е, відіб'ється і треба розуміти про те, що треба дійсно інвестувати, вкладати в свій будинок. Хоча б Ну, по тих програмах, які місто, а їх досить багато, і і достатньо, скажем, для того, щоб модернізувати якимось чином або підтримувати будинок на нормальному плаву з капітальними ремонтами. Ну там на по будь-яких потребах, які виникають в даному будинку, звичайно, там, де особливо потребують такі будинки, е, ну старі, і там є складність, в тому щоб навіть зібрати ці 30%, Місто все ж таки йде на зустріч. От я так думаю, що кожен депутат, і от по собі девість, по колегах, а все-таки повністю на бюджетне фінансування критично такі, ну скажемо, напіваварійні будинки повністю вставляють програму за бюджетне фінансування. 100%. 100%. Тому що, вибачте, якщо ну, там є, наприклад, Хрущівки, де лага просто прогнила в покрівлі і вона вже валиться, рушиться. Поки на мешканці зберуться, ми будемо мати ну, колапс. Там воно просто загнеться за, за підвантажем цього самого підвого снігу впаде. Тому такі окремі. Точкові капітальні ремонти вони робляться в місті Києві. Але загалом місто ж не може потягнути повністю бюджетне фінансування на всі будинки, які ну, цього потребують. А в нас дійсно, от ми заслуховували Пантілеєва на минулому засіданні комісії, і він, в нього так вирвалося, що у нас в нас в аварійному стані Серець, частина Шевченківського району, частково подільського от там, Асоломіського району, також. Де постійно пориви теплотрас, Тобто нам треба системно змінювати теплові мережі. Київрада, От... можна можна я вже да, да, це запитання, тому що ми вичерпали час на першу тему. Точно Київ Рада звернулася. Ви вже зачепили цю тему знову ж таки до Верховної Ради та Кабміну щодо недопущення підвищення тарифів для населення та належного фінансування виплат субсидій на оплату житлово-комунальних послуг. Підтримали 78 депутатів. Але ж здається, Київ Київ Рада, перепрошую, але, здається Кабмін, і уряд взагалі не хотіли підвищувати цієї зими, і принаймні зараз будуть це перекривати. Якимось чином з бюджету чи правильно я розумію, тарифи тобто... на тепло до кінця зими не зростуть. Так, так Відповідний меморандум підписали буде. 30 вересня. Розтлумачте, тому що от ми бачимо зараз, що ще 30 вересня це було підписано про недопущення підвищення тарифів. Зараз Київрада звертається до Верховної Ради з того ж самого питання. Поясніть тут, будь ласка. Ну чесно кажучи, ми не бачимо ніякої не те, що взаємодії, а допомоги уряду в цьому питанні. Меморандум підписано. В ньому зафіксовано в пункті 10 ціна газу 16 гривень 39 копійок. зараз на ринку ви не купите газ дешевше ніж 36 і вище гривень за кубметр за кубометр газу. Таким чином, що відбувається? Ми 4 мільярди гривень з міського бюджету замість того, щоб пустити їх на ту ж таки реновацію, на модернізацію, на капітальні ремонти будинків теплових мереж. Садочки, школи і так далі на будь-що охорону здоров'я, ми змушені 4 мільярди наповнювати статутний фонд «Київтеплоенерго», теплоенерго, щоб пережити цю зиму. Тобто, ми для населення місто Київ не збільшуємо тариф за гігакалорію, який він був, так і він є на рівні там 1600 з гаком, значить, гривень за гігакалорію. Але за рахунок чого це відбувається, за рахунок нашого міського бюджету, тобто ми цю різницю покриваємо з міського бюджету, щоб люди не платили більше. А чому для бюджетних установ? А чому підвищуються ціни? Тому що енергоносії ж збільшилися в ціні. А хто нам компенсує цю різницю? Меморандум залишився на папері, меморандумом, і все зрушень з боку центральної влади в цьому питанні ніяких немає. Для бюджетних установ. Трошки нижча ціна ніж для комерційних, а для комерційних вона подивіться більше 2800 гривень за гігакалорію. То яку рушійну силу має звернення Київради до Верховної Ради? От до Верховної, Верховної Ради до Кабінету міністрів З uh -huh. тим, що вони прислухались до ситуації, яка є. Вона критична. Ця ситуація. Місто Київ ще собі може дозволити а, ну тримати ціни для населення за тепло на рівні минулорічних. А ну берем там ситуація, яка була це ж показова. Таке містечко в Ярмолинці. Вони не могли купити газ взагалі. Їм навіть не продавали по 36 гривень, тому що всі чекали підвищення цін вище. Якщо вартість меморандум для всіх інших населених пунктів. Яких ну, заходів треба, такі. якщо підвищилися ціни? Щоб нарешті уряд включився в ту ситуацію, яка є на місцях. Тому що на сьогоднішній день уряд. ну, Ми ж дивимося про те, що в нас. В рази упали е, запаси вугілля на теплоелектростанціях. Там звільнився керівник Центру енерго навіть зв'язку з цим, тому що я так розумію, він не бачить, яким чином ми цю зиму доживемо по цій самій галузі. У нас 123 мільярди нафтогаз звернувся терміново виділити 123 мільярди, мільярд до уряду. Звернувся на те, щоб закупити газ. Тобто, мене питання: чим займався уряд раніше, не закуповуючи газ по цінах, які були ще місяць-два тому. А зараз ми маємо кричучу ситуацію, коли в нас Росія, ми ж розуміємо, їхню політику врізає в плані в поставках, тобто вони і в Європу роблять заложниками цієї ситуації, що от Україна не надійна. Ми не будемо транзитувати газ через Україну, навіть собі в збиток Росії мається на увазі. Ну от, тому запускати через південні північні потоки. Тобто, чим займався уряд раніше? Ну це вже питання риторичне. І що саме головне чим уряд допоможе місту Києву? А ми це гостре саме питання, тому що на сьогоднішній день Київ цю різницю. В тарифах заповнює своїм бюджетом. Це не є це не відповідає тому меморандуму який був підписаний. Це одне питання. Одна проблема. Друга проблема це субсидії. У нас на цей рік 36,6 здається, да? мільярді було виділено на субсидії з державного бюджету. На 600 мільйонів це навіть менше ніж у 2020 році. А на секундочку, згадайте, 18-й 18 рік 2018, в бюджеті було 72 7 мільярдів. Скажіть мені, будь ласка, два рази зменшились е, видатки на субсидії в державі? Да? ускладнена процедура. Це для того, щоб люди не могли отримати ці субсидії, щоб було складніше, тому що і коштів вже до рази менше. Скільки забирають з бюджету? А на у нас рік? людей люди стали жити краще, прийні з 18 роком? Набагато що так, в два рази вона зміна ситуація в соціальній політиці. А скільки скільки витрачає бюджет на рік на субсидії? Державному бюджеті закладена сума 36,6 мільярдів на Україну на сю угу. це дуже серйозна сума. Да. Звісно, це і велик... зараз вона факт. Це велика сума, але, але в 2018 році підкреслю вісімнадцятому році було 72,7. коли люди отримували субсидіїми прати автоматом. А потім, якщо ти не дав достовірні дані, то. І навіть штрафні санкції. ну а там нас, людям складніше отримати субсидію, і менше звузилося коло отримувачів субсидій. У нас а, фактично вони залишились ті ж самі домогосподарства, які цього потребують. У нас був ефір з людиною, відповідною, яка от розповідала mm -hmm. про субсидії, і йшлося здебільшого про те, що е, шукали тих людей, які всупереч закону отримували субсидії раніше. Тобто люди по факту мали роботу, мали заробіток, і більше того, що й е, отримували, отримували субсидії. субсидії так так, навіть серед моїх знайомих, Кажучи, такі були, от я серйозно зізнаюся У мене сусід алкаш так живе, так що я, я знаю, про що йдеться. Так, да, і зараз от скоротилося якраз за рахунок, ну, це як офіційна статистика говорить, зрозуміло, я не, не можу відстежувати і не можу підтверджувати те, що так і є, але згідно от інформації, від першого джерела саме шукали недостовірних Людей, ті, хто порушують правила, давайте до щодня є важливою темою. У нас дуже багато тем, але й дуже цікаві вони, чесно кажучи. Отже, створення районних рад, тут окреме питання Віталій Колег... Кличко. Віталій... Колега, в нас 5 хвилин да, так, за 5 хвилин. От Віталій Кличко буквально нещодавно заявив про те, що якщо не помиляюся, є рішення про створення районних рад у Києві. Це буде дуже добре. Ми окремо поговоримо про чим саме це буде добре, пояснити, будь ласка. Але це сталося якраз в період, коли знов пішов пішов гвалт щодо голосування за закон про столицю. Але ну від е, Верховної Ради. Але закон про столицю він, наскільки я знаю, і так е, говорить про те, прописаний, що буде обов'язкове створення районних рад. Мені це е, виглядає з боку, наче така собі війна, хто швидше, хто перше ство... Створити районні ради. Поясніть, будь ласка, тут я вам ще більше того скажу. Все таки по ну, цій проблематиці, що е, створення районних рад воно необхідне, але воно не вигідне е, ні одним, ні іншим, скажімо так, про яких ви згадали. Угу. По вертикалі президента я не розумію, навіщо їм районні ради в місті Києві, крім того, щоб дестабілізувати хіба що роботу міської влади, перш за все, міського голови. Так вони собі думають, напевне. От, тому що вся суть закону, яку я побачив, до речі, досить таки непоганого закону зводиться до того, щоб ну, на місце голови КМДА, але з іншим повноваженням призначити просто іншу людину. От, щодо районних рад. Вони необхідні, тому що дійсно на цьому низовому рівні, на районному рівні, з врахуванням того, що в нас 300 і більше тисяч населення в кожному районі, ну майже крім там Печерського, хіба що там Подільського, тобто то це, це майже обласний центр да, України. Має бути районна рада, мають бути ті люди, представники громади, Які до яких функції? треба звернутися. Які функції? функції саме те, що от. Часто приходять до нас як до міських депутатів. Це все що стосується ЖКХ саме на такому районному рівні, це те, що стосується освіти і первинної ланки медицини на районному рівні. Це всі амбулаторії, первин первічка, так звана, да та медична, це школи, садочки. Те, що ми говоримо по. Освіті, от тобто, це затвердження детальних планів території. Це має бути ближче якраз до районів, саме до їхнього функціоналу. І це має бути прописано в законі. Ну в законі я цього не побачив, але мають бути згідно закону про місцеве солідування делеговані районним радам. З міської ради певні повноваження і функції. Звичайно, що це при створення районних рад буде зроблено. У нас є рішення від 2015 року про створення районних рад і про перші вибори до районних рад. Саме пункт про вибори до районних рад заблокований в судах. Е, очевидно, що через суди ми це питання не вирішимо. Таким чином, треба приймати нове рішення про створення районних рад в місті Києві. На сьогоднішній день є проєкт рішення про створення робочої групи. До кінця року, яка має визначитись з повноваженнями і з кількісним складом районних рад, це е, підготовлено вже за поданням міського голови Віталія Кличка. Відповідний проєкт рішення він зараз проходить е, процедуру розгляду в комісіях і, напевне, буде 4 листопада на пленарному засіданні розглянутий. Тобто, але це лише краємо... створення робочої групи по підготовці. Наскільки я зрозумів, з коментарів від фракції ударту вони чекають створення районних рад на початку березня 2022 року. Чи так це? Чи відомо вам щось з цього приводу? Це ми можемо прогнозувати, гадати. А, мені важко сказати. Якщо ви хочете мою особисту думку, я не знаю, можливо, вона не збігається з загальним трендом. Мені здається, що вибори в районної ради, напевне, на жаль, все ж таки, да, відбудуться при чергових виборах у 2025 році. Зрозуміло, ваша позиція зрозуміла. Ми вам дуже вдячні за те, що ви до нас завітали і розтлумачили нам багато. Особливо про житловий фонд було дуже цікаво і дуже корисно. Я, Це я болі... важаю, наболіла що, тема на Києва. Та. Друзі, друзі. Ви не забувайте, не зволікайте, що вам треба все ж таки об'єднуватися. По перше, а по-друге, не забувайте про револ... револьверний, Правильно я сказав так. револьверний фонд, та який зможе допомогти допомогти вам зробити ваше житло більш приємним для перебування всередині і правильно Но погоджуюсь з паном Тарасом. Він е, згадав, що. Будинок, в якому ви живете, це ваш будинок, не лише ваша квартира, а ваш будинок. І саме від вас залежить те, як це будинок буде виглядати, наскільки він буде економити ваше тепло, вашу електроенергію. Ну і так ну так. і наскільки краще він буде виглядати? Зрештою, ну це це як мінімум, але як максимум іде мова про енергоносії і енергозбереження. Дякуємо, пане Тарас. Тарас Криворучко був у нас в фракції Європейська Солідарність. Дуже дякуємо. Ми чекаємо вас на наступному нашому ефірі. До зустрічі, друзі. Ну і на цій прекрасній ноті ми. Сьогодні вже ставимо крапку. Олег Борисовидіма Білобров були у студії. Побачимося з вами завтра о 10.30 в рамках програми Київголос. Ну а з восьми можете слухати нас на радіо «Київ ФЕМ. Обов'язково і так само повторці програми. Дивіться на Ютуб каналі Києва ФЕМ. І номер нашого вайбору завжди незмінний 098 009 98 98. Дякую, що були разом із нами. і Гарного вам дня, Голос.